Владика. Да, дякую. А чем ты выбрал? Так, с Машкой из Ватока. Ой, бачите, як гарно. С Машкой все шоссе. Шановна Оксана Андріївна і Геннадій Володимирович, чи готові ви назвати цих людей новими іменами? А я? А як? Що ви? Як же ви їх тепер будете називати? Свах. Свах? І Сват, так? Смашку Света і Сваток. Йоня. Сваточки. Що Сват, що Сваха, Сваточки. О, Боря, ну це дуже добре, так? Але у вас ще з'явилися нові діти, у вас з'явилася донька, так? А у вас з'явився син. А чи зможуть вони назвати вас новими іменами? Шановний Руслан, перед тобою стоять не лише твої батьки, а самі найдорожчі люди твоєї вже жінки Олі. Скажи мені, будь ласка, з сьогоднішнього дня, як ти їх тепер будеш називати? Папа Льоник. І мама Світіка. Зафіксували? Отак. Шановна Олечка, перед тобою стоять самі найближчі люди. Вони тобі виростили. Народили спочатку, потім виростили вже твого чоловіка. Гарно, найкращого, якого ти обрала. Як ти їх тепер будеш називати? Мама і папа. Отак, мама і папа. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, чи важко вам це промовляти? Я початку важкувати, так? Коли я. Але ми будемо сподіватися, що вони заслуговують на такі самі високі імена. Мамо і тато, так? І ми сподіваємося, що всі стосунки будуть щирими. Отож ми хочемо побажати вам щастя і здоров'я, щоб ви ніколи не забували стежинку до батьківських хат. А ви, шановні свати, щоб сьогодні товаришували, щоб допомагали дітям і своїми гарними стосунками щирими давали приклад своїм дітям. А тепер Гірко стане сватам. Гірко сватам! Сватам Гірко! Давлі, і я ніяк нікому не задумав.
больше детей. Только я не ревную ничего. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую.